Справжнє пекло в американському штаті Каліфорнія. Там ніяк не можуть приборкати лісові пожежі. Напередодні понад 200 людей опинилися у вогняній пастці. Полум'я оточило популярний кемпінг у національному парку. На порятунок відрядили військовий гелікоптер. Двоє людей зазнали серйозних травм, ще 10 менших ушкоджень. Лісові пожежі вирують у штаті від початку літа. Щойно вогнеборці беруть під контроль один осередок, як спалахує інший. Заважає також аномальна навіть для Каліфорнії спека, що встановилася останніми днями. Вона та пожежі призвели до масових відключень електрики.